Це дуже велика нагорода, вона є найвищою. І насправді люди, які працюють в цій галузі, дуже довго йдуть, щоб її отримати. Це дуже престижно, це як Оскар, напевно. Зиновій Йосипович працює в нашій компанії з 1988 року. Він є електрослюсарем з ремонту устаткування розподільчих пристроїв служби підстанцій. В 99-му році йому присвоїло найвищий 6-й розряд електрослюсаря. Він славиться тим, що він висококваліфікований фахівець, дуже принциповий, вимогливий. Він постійно пропонує якісь інноваційні ідеї, досконало знає будову лінії підстанцій. Ну і є таким, якби от досвідченим працівником, який ділиться ще своїми знаннями з іншими. Наш колектив вітає. Це насправді велика нагорода, і дуже приємно, що серед цього невеликого списку опинився наш працівник.